Доброго дня, діти. Я вас радий бачити, радий вас вітати на сьогоднішньому уроці. Давайте, щоб наш урок пройшов продуктивно, весело і активно, проведемо з вами невеличку руханку. Підведіться. Я буду говорити, а ви мене уважно слухайте, дивіться за моїми діями і повністю поплюйте. Добре? Я хочу вас заразити теж гарними емоціями. І так. Сонечко сяє. Сонечко сяє. Сопілочка грає. Сопілочка грає. Річка тече. Річка тече. Човник пливе. Човник пливе. Правою рукою загрібаю. Правою рукою загрібаю. Лівою рукою загрібаю. Лівою рукою загрібаю. А тепер обома руками. А тепер обома руками. Щоб у колі бути з вами. Щоб у колі бути з вами. Дякую, писати. Ми з вами доходимо до фінального моменту дослідження і знайомства з великим, найбільшим материком, який називається, як діти? Євразія. І я пропоную вам хвилинку поміркувати і потім вийти до дошки і пригадати основні природні географічні об'єкти, з якими ми познайомилися на уроках вивчення і дослідження Євразії. Будь ласка, поміркуйте. На дошці у нас є кластер, його кістя. Це фізична карта Євразії в центрі. І пункти, характеристики материка Євразії. Що треба буде зробити? Пригадати географічні об'єкти відповідного пункту. Так? Показати на карті і потім написати назви на дошці. Дякуємо. Час минув, діти, я сподіваюся, ви пригадали всю необхідну інформацію. Будь ласка, у нас перше географічне положення. Хто бажає продемонструвати свої знання? Будь ласка, назад. Покажіть, де знаходиться Євразія? Ось. Так, дякую. На, тоді, тримай маркер і напиши, які прокоментуйте. Особливості є у географічному положенні Євразії. Євразія знаходиться у східній та південній, східній та північній півкулі. Пиши. Далі. Вважається усіма окремами світу. І ще. Пиши і коментуй ще що. Всіма океанами світу, ще що. Хто допоможе назад? Угу. Її площа Євразії 54 мільйони квадратних. Молодець, 54 мільйони квадратних. Дуже пізнавальна. Я записав її на дошці. Зараз я карту зніму. Нам, до речі, сьогодні фізична карта вже буде не потрібна. Бо ми будемо вивчати не природу, діти, будемо вивчати не природу материка, а, дякую, населення і найбільші держави Європи та Азії. Тож, діти, у вас перед очима на парті я підготував дидактичний матеріал. Що це таке? Це кістя рибки. Зверху ви повинні будете обрати із запропонованих аркушів причини, факти, зробити висновок, знайти тут висновок і проблему. Якою ж буде проблема? Населення. Молодець. Тобто це буде тема. Населення та найбільші держави Європи та Азії. Тобто вам треба буде тут знайти тему уроку і помістити біля голови. А далі самостійно вирішити, що тут
що є фактами і що є висновком. Добре? Ви працюєте у парі. Будь ласка, починаємо працювати. Якщо комусь щось не зрозуміло, я підійду і поясню. Дякую. Тобто висновок, дивіться, є на материку Євразія перша за площею Російська Федерація, четверта за площею Китайська Народна Республіка, та перша – це Китай, і друга – за це Індія за чисельністю населення держав світу. Висновок, так? Це ти так впорався, дуже тобі дякую за твою думку. А хто ще бажає запропонувати свій варіант? Будь ласка. До проблеми я ставлю екологічні катастрофи, економічні та політичні конкуренції між найбільшими державами. Причини – це знищення флори та фауни, стрімке зростання населення, численні збройні конфлікти на території претензій. До фактів я відніс різноманітні природні умови і величезні простори, забруднення довкілля, утворилися та поширилися європеоїдна та монголоїдні раси, поява на материку – центр усіх світових релігій. Висновки я зробив населення найбільші держав Європи та Азії, наявність на материку першої республіки та четвертої Китайської Народної Республіки за площею та... Дякую. Ми зрозуміли. Усіх є перед очима ці тексти. А от тепер пару слів я хотів сказати. Вже познайомилися з головними причинами, які є виникли на материку Євразії з різними народами, причинами їх проблем, які є держави найбільші. А тепер я пропоную вам познайомитися більш детально із особливостями найбільших держав материку. Це Китайська Народна Республіка, це Франція і Японія, як одна з найрозвинутіших держав світу. Я підготував вам шаблони, ватмани з контурами цих держав. Наприклад, Франція, це контур Франції. Хто у нас Франція, яка готувала інформацію? От приємно, будь ласка, контур Франції. Я поясню, що робити. Японія, ваша група готувала інформацію. І Китайська Народна Республіка. Це мій вам подарунок, так? Контур. Тепер, у вас у кожного є повідомлення, яке він сьогодні підготував. Кожен отримав випереджальне завдання. І яке вам буде завдання? Ваші повідомлення, фотокартки, зображення, які ви підготували, інформацію, треба розподілити на ватмани. Але перед тим, як ви приклеїте, будь ласка, поділіться інформацією, про яку ви дізналися вдома, із сусідами. Поділіться, обговоріть, а потім приклеїте і оформимо з 3 стінівки. Будь ласка, обговорюємо. Thank you.
І так, увага, діти, ми бачимо три стінівки, які ми оформили, молодці. Бачу Китай. Ось Китайська Народна Республіка, Японія і Франція. Що ми тут, діти, можемо побачити? Яку інформацію, хто скаже? Ви скажіть, що тут можна побачити? Гори, клімат, кліматичні умови, тваринний світ, народний одяг, так? Багатство природи, бачите? Різні види рельєфу. Так, і ще річки і озера. Погляньте, яка жовта річка, діти. Куанке, бачите? Дівчата, ще яка тут річка є? Янзи. От, блакитна річка. Ви потім, ми розмістимо ці стінівки в класі і потім ознайомитесь, прочитаєте. І зараз буде запис, невеличка презентація цих ваших досліджень. Дякую, слухаємо уважно.